знову кавалок відео із реєстратора від нашого постійного дописувача і затятого борця за справедливість. Цього разу маємо епізод від антиполіцай, знову ж таки з проспекту Чорновола. Що? Що він показав? Я не знаю. Якесь заговорене місце для нього. Знову зміна напрямку руху і знову без поворотів. Все, навіть знято. А й справді, що хотів довести цим жестом водій 99-ї? Напевно, дуже сильно поспішав, що аж не встояв на червоне. І, схоже, наші пильні агенти знайшли гарну поліграфію, де друкують якісні наліпки. Ознакували лише одним словом, а як промовисто. І на клеї не зекономили. Кажете, Україна – це Європа? Просто один приклад. Іспанія, торговий центр. Місця для паркування реально немає. Але сині місця для інвалідів вільні. Львівська пані знайшла собі зручне паркомісце. Дарма, що сусіди збунтувались, а їй по цимбалах. Була б можливість, то певно б на сходову заїхала. А що такого? Велосмуга, то ж пусте. Він же ж людей чекає. А один із другим на роверах об'їдуть. А це вже вулиця Паркова. В цьому випадку тротуар тут явно зайвий. Автохам без гальм. Ось уривок відео, фактично за кілька секунд до трагедії на трасі Львів-Київ. Машина, з якої ведеться відеозйомка, різко притискається до узбіччя. Чорний мерседес несеться стрілою, уникаючи лобового зіткнення. Спантеличений водій злітає з дороги. Мамочки! Бідна людина! За що? Схоже, водій мерседеса навіть не зауважив і поїхав геть. Номер АА-5511. Постіть обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулайф. Ви знімаєте, ми показуємо.